Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Тема сьогоднішнього ефіру – безоплатна правова допомога військовослужбовцям, захисникам та захисницям, ветеранам війни та членам їх сімей на Дніпропетровщині. Про це нам сьогодні розкажуть запрошені гості. Сергій Соколов, виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області. Марія Ростова, фахівчиня зі зв'язків з громадськістю та пресою Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас. Пане Сергію, вам слово, будь ласка, розкажіть про цю безоплатну правову допомогу, як вона виглядає і що про неї треба знати. Вітаю. Дійсно, військовослужбовці та члени їх сімей усі останні роки були особливою ключовою категорією для системи безоплатної правової допомоги Дніпропетровської області. І, звісно, зараз ще більше приділяється увага їм, ветеранам війни, членам сімей загиблих, членам сімей зниклих безвісти за особливих обставин, а також захисникам і захисницям України, які зараз в реальному часі боронять нашу державу, перебуваючи безпосередньо на бойових діях. Більшість з них звертається до нас за первинною і вторинною правовою допомогою до наших місцевих центрів або бюро правової допомоги, які знаходяться по всій території Дніпропетровської області. Хочу нагадати, що відповідно до пункту 9 статті 14 закону України про безоплатну правову допомогу, кожен військовослужбовець має право отримати безкоштовно консультації та роз'яснення з будь-яких правових питань, допомогу в підготовці документів для отримання соціальних пільг та гарантій. Ветерани війни, члени загиблих військовослужбовців наших захисників можуть також безкоштовно скористатися послугами юриста або адвоката для представництва в судах. Затриманим військовослужбовцям, якщо військовослужбовець є затриманим, то буде призначений адвокат відповідно для захисту. Звісно, коли ми готувалися до нашої зустрічі, ми підготували статистичні показники. Можемо сказати, що за 2022 рік до наших офісів на Дніпропетровщині звернулося понад 3 тисячі військовослужбовців за первинною правовою допомогою консультуванням і більше тисячі отримали вторинну правову допомогу і отримали представників або юристів наших центрів, або адвокатів, якщо була потреба на це. Можемо констатувати факт про те, що кількість звернень від військовослужбовців він постійно збільшується. Це відбувається і пов'язано з тим, що кожного дня все більше наших героїв стає на захист нашої держави, а також завдяки проведенню великої кількості правопросвітніх кампаній, які проводять наші працівники, інформуючи військовослужбовців про те, що вони мають право за рахунок держави отримати правову допомогу, ведуть роз'яснювальну роботу, розповсюджують різні інформаційні матеріали. Звісно, кількість і тематика звернень, вона дуже різна. У кожного куточку нашої області вона відрізняється. І більш детально про те, з якими категоріями звернень звертаються до нас наші військовослужбовці, розповість моя колега Марія. Так, пані Марія, вам слово. 24 лютого – це та дата, яка змінила життя майже кожного українця. Так, до 24 лютого до місцевих центрів та бюро правової допомоги військові найчастіше зверталися з питанням призначення одноразової грошової допомоги до 5 травня, призначення пенсії або оскарження рішень пенсійного фонду. Після 24 лютого тематика звернень розширила своє коло, але найчастіше це все ж таки питання звичайні, побутові, які цікавлять усіх людей. Сімейні, спадкування, розірвання договорів тощо. Також не забуваємо про те, що ми консультуємо і під час наших заходів. Ми часто консультуємо онлайн, а Сергій зараз розкаже, чому саме специфіка звернень військовослужбовців до наших центрів. Особливість роботи з військовослужбовцями, вона полягає в тому, що дуже часто військовослужбовець, він перебуваючи в відпустці 2-3 дні, не більше, має так, за час цей обмежений час, і за цей час він має вирішити дуже багато питань, ще відпочити, побути з рідними, ну і в тому числі вирішити свої правові питання. Тож вони до нас, можна сказати, не приходять на прийом, а залітають на прийом, тому що потрібно все швидко, і ми, наші працівники, з розумінням ставляться до цього і намагаються якомога швидше пришвидшити
пришвидшити вирішення правового питання. Інколи ми ж розуміємо, що потрібно звертатися до суду вже з вторинною правовою допомогою, а військовослужбовець вже відбуває назад до виконання свого бойового завдання, то наші працівники пропонують зробити навіть нотаріальні довіреності для того, щоб інша особа могла представляти його інтереси. І ми вже спілкуємось надалі, якщо є така нотаріальна довіреність з уповноваженою особою. Також характерно є те, що дуже часто військовослужбовці звертаються до нас онлайн. Вони дуже часто бачать наші публікації, ну, наприклад, в Фейсбуці. У нас дуже активні сторінки, ми там публікуємо і успішні справи військовослужбовців, і юридичні консультації невеличкі. Вони це бачать, бачать наші контакти і пишуть прямо в месенджери, і наші працівники консультують їх онлайн. При цьому ви ж розумієте, що військовослужбовець перебуває там, то ми також намагаємось ось таким чином з ними спілкуватися і надавати їм консультації. А більше яких фізично приходять чи дистанційно консультують? Мабуть, все ж таки більше дистанційно, тому що фізично це повинен бути час у людини. Як мінімум прийти до офісу. Тому ж з вами розуміємо, що військовослужбовці у часі у нас, як ми вже сказали, обмежені. Про ті такі наші неуспішні справи, наші перемоги, далі також розкажемо. Хочу зауважити на тому, що зараз з'являються нові види питань від військових. Це такі питання, як звільнення з військової частини за станом здоров'я або за сімейними обставинами, отримання одноразової грошової допомоги у разі каліцтва або отримання посвідчення учасника бойових дій. Як сказав Сергій, ми часто з цих питань консультуємо саме онлайн або по телефону. Завжди намагаємося надати письмову консультацію з коротким алгоритмом дій для наших військових, щоб вони не забували і не робили помилок у цьому. Також спонукають звертатися до наших місцевих центрів та бюро наші успішні справи. Успішна справа, якою ми дуже пишаємося, це справа Криничанського бюро правової допомоги. Юристка Надія Федороненко допомогла воїну, який визволяв Херсон. За ці бойові заслуги йому надали 10 днів відпустки. Справа була в тому, що військовий був на фронті з 2014 року. І через це він не мав можливості записати своїх трьох дітей на нього. І в свідоцтві про народження батьком його дітей вважався колишній чоловік його жінки. Але оскільки зараз дуже великий ризик його життя, він хотів убезпечити своїх дітей про те, щоб вони потім змогли отримати статус або допомогу, яка належить йому. Він звернувся до бюро. Юристка дуже швидко склала позовну заяву, буквально за декілька днів. Вони звернулися до суду, і наш військовий повернувся назад до лав ЗСУ. Рішення було винесено вже без його участі, а задоволена його жінка та троє дітей слали нам потім подяку та гарні його фотографії. Але, на жаль, не завжди ці успішні справи такі веселі. Іноді трапляється так, що воїн загинув, і родині потрібно встановити факт його смерті. Така справа є в Кам'янському бюро. Юристка Лілія Остіпьонок дуже швидко склала позовну заяву завдяки тому, що саме з військової частини було надано повний перелік документів, у тому числі і витяг зі службового розслідування, а також копії показання побратимів загиблого героя України. Завдяки цьому буквально за 15 днів було винесено рішення суду, встановлено факт смерті, а родина загиблого героя змогла отримати свідоцтво про смерть та усі виплати, які належні їм за законом. Також зі сімейних справ не завжди ми встановлюємо саме батьківство, а іноді встановлюємо те, що воїн не був батьком дитини. Знову ж, через те, що війна в країні починалася ще в 2014 році, багато юридичних фактів не було встановлено саме через брак часу або окупацію деяких територій. Так от ще пан Андрій, військовий, хотів, щоб його виписали з свідоцтва про народження дитини його колишньої дружини, і дружина
дружина цьому не заперечувала. Але, на жаль, охороняючи територіальну цілісність України, пан Андрій загинув, а жінка різко змінила свою позицію, коли дізналася, що їй будуть належні виплати як родині загиблого. Тоді у справу вступила мати пана Андрія. Завдяки судово-медичній експертизі та зразкам ДНК, які були взяті з поля бою, рішенням Кременчанського районного суду учора було встановлено, що пан Андрій не є батьком цієї дитини та зобов'язані органи реєстрації актів цивільного стану внести зміни до актів цивільного стану. А про те, як звернутися до нашої системи, як отримати первинну правову допомогу або вторинну правову допомогу, усі наші сервіси розкаже Сергій. Дякую. Дійсно, дуже така важка тема для навіть для юристів. Ми також дуже часто розуміємо всі ці і переживаємо разом з нашими клієнтами. Так, багато і долі проблем ви допомагаєте емоції, вирішити. Так. Дуже складна тема, але все ж таки наші військовослужбовці мають розуміти, що вони в правовому полі в нас захищені і мають дуже сильний юридичний фронт поруч, який готовий вирішувати їхні проблеми і юридичні питання. І тож про способи, які можна звернутися, ну це один з найголовніших, це наша гаряча лінія, вона все українська, це кол-центр, який приймає дзвінки, реєструє їх і навіть потім передає вже до різних областей, до різних куточків України, щоб там до найближчого, скажімо так, офісу, до військовослужбовця, якщо потрібна фізична присутність. Номер гарячої лінії 0800-213-103. Будь ласка, звертайтеся. Також для тих, хто активний користувач мережі інтернет, можна звернутися в Телеграмі, в Вайбері, у нас є там канали, можна звернутися через Фейсбук-сторінки у месенджері, написати, і наші працівники обов'язково дадуть зворотній зв'язок. І якщо, знаєте, ми розуміємо, що тематика в нас різна, звернення, різні питання, це все змінна. А незмінне в нас одно, то що наші працівники дбайливо намагаються ставитися до правових питань, проблем наших військовослужбовців, наших захисників України. Супер, у вас чудова місія і дякуємо вам, що ви підтримуєте і надаєте правильну підтримку правовому полі нашим захисникам. А підкажіть, чи організовуються виїзні якісь консультування військовослужбовців, ветеранів війни, членів їх сімей на Дніпропетровщині вашими фахівцями безпосередньо? Так, завдяки тому, що в нас є плідна співпраця з благодійними організаціями, я хочу відмітити благодійну організацію «Поклик честі», яка виїжджає до наших військових на передову і до міст, які були тільки що звільнені, і вони там передають все, що їм потрібно, а крім того, вони передають і нашу інформацію, інфографіку, яку нам надає координаційний центр та контакти наших центрів та бюро, що щоб військовослужбовці могли звернутися до нас з будь-якої точки, де вони знаходяться. Також через територіальну оборону Збройних сил України в нас на рівні Києва підписаний меморандум центральний, і ми з ними співпрацюємо, також передаємо велику кількість друкованої продукції для військовослужбовців, тобто там ця інформація про нас поширюється, щоб вони знали і розуміли, в який спосіб можна до нас звернутися. Тобто навіть на позиціях вони знають про ваше існування, про те, що їх можуть підтримати і надати правову допомогу. Так, пані Марія, а з якими найчастіше зараз питаннями, проблемами звертаються військові? Якщо брати саме військовослужбовців, то буквально на минулому тижні нам були дзвінки, коли я відповідала і питала, чи може людина прийти до нас на консультацію, військовий відповідав мені, що він знаходиться в Бахмуті. Найчастіше це питання про переведення до іншої військової частини, про звільнення з військової служби у зв'язку з станом здоров'я, по гіршенням у здоров'ї або сімейними обставинами. Також дуже часто питають за додаткові соціальні виплати та статус для їх родин. Пане Сергію, є що додати? Ні, в мене все. Дуже дякую вам.
Нагадую, що сьогодні ми говорили про безоплатну правову допомогу військовослужбовцям, захисникам та захисницям, ветеранам війни та членам їх сімей на Дніпропетровщині. Гостями нашої студії були Сергій Соколов, виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області, та Марія Ростова, фахівчиня зі зв'язків з громадськістю та пресою Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».